Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден оголосив, що його країна відмовляється від закупівлі російської нафти, газу і вугілля. Незважаючи на те, що європейці не можуть поки що зробити рівно так, як вирішили Сполучені Штати, і про це Джозеф Байден сказав у своєму зверненні до нації, тим не менш рішення американського президента завдасть непоправної шкоди російській економіці. Тим більш на тлі того, що західні нафтові гіганти, такі як British Petroleum чи Shell, відмовляються від будь-яких параметрів співробітництва із Російською Федерацією. Та й європейці говорять про те, що, незважаючи на всю свою залежність від Росії, вони будуть закупати у Москви енергоносії тимчасово. Вже до кінця 2022 року від закупівлі російських енергоносіїв відмовиться Велика Британія. А Єврокомісія запропонувала країнам-членам Європейського Союзу план відмови від російських енергоносіїв на 67% вже до кінця цього року. У Міністерстві економіки Німеччини кажуть, що країна готова відмовлятися від російських енергоносіїв. І це означає, що Сполучені Штати переконали своїх європейських союзників у власній моральній правоті, у необхідності обмежити можливості режиму Володимира Путіна агресивно діяти у світі. Можна сказати, що Сполучені Штати бажають вирвати у невгамовного і дикого хижака ікла. І ми прекрасно розуміємо, що смерть Кощея знаходиться саме у цьому яйці, у відмові світу від постачання російської нафти і газу. Незважаючи на те, що вважають, що Росія може продавати свої енергоносії до азійських країн, це не виглядає таким оптимістичним для російського енергосектору. Для організації постачання газу до країн Азії потрібна інша логістика, якої у Росії сьогодні немає. Та й багато азійських країн просто будуть побоюватися купувати нафту і газу Російської Федерації, щоб і собі не потрапити під санкції цивілізованого світу. До того ж, навряд чи азійські країни будуть бажати купувати у Росії, яка перетворюється на справжнього вигнанця енергетичного світу, нафту за ринковою ціною. Росії доведеться пропонувати величезний дисконт, і це буде у свою чергу створювати серйозні проблеми для російської економіки. І ставити питання про те, наскільки регіони-донори, а вони майже всі пов'язані з продажем нафти, можуть забезпечувати переважну більшість російських територій, які просто не можуть прожити за власний рахунок. І якщо у Росії цих регіонів-донорів не залишиться, можна буде поставити крапку на нормальному, економічному, навіть не розвитку, про який ми розвиток взагалі говоримо, а виживанні Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів не приховує того, що його дії пов'язані з бажанням зупинити агресію Володимира Путіна в Україні. Він підкреслює, що Путін не зможе перемогти Україну і має це усвідомити. Навіть якщо він захопить один чи інший населений пункт, це не буде означати контролю над всією країною. Говорить Джозеф Байден те, що вже зрозуміло кожному у цивілізованому світі, однак не зрозуміло самому російському президенту, який не збирається змиритися з поразкою, готовий до найзлочинніших і найжорсткіших дій проти українського народу, тільки щоб довести, що він почав цю війну недаремно. Однак вже незабаром його власні співвітчизники розуміють, яку війну все ж таки веде їхня держава. І це буде пов'язано насамперед з економічним станом самої Російської Федерації. Зараз росіяни фактично опинилися у протистоянні усьому цивілізованому світу. Можна сказати, що ми бачимо боротьбу добра і зла у чистому вигляді, причому на боці зла тільки Російська Федерація. Навіть голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін провів сьогодні консультації з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Франції Еммануелем Макроном. І всі три державники
говорили про необхідність переговірного процесу між Україною і Росією і досягнення домовленості саме за столом перемовин. Залишається тільки сподіватися, що голова Китайської Народної Республіки зможе позитивно вплинути на свого молодшого союзника, президента Російської Федерації Володимира Путіна, і пояснити йому, що якщо дипломатичного рішення конфлікту, який Путін розпочав з Україною, не знайдеться, і якщо Путін не закінчить цю жахливу війну, Китай теж може не допомагати Російській Федерації у її спробі вижити після оцих от пекельних санкцій, які Росія обіцяла ще до її нападу на Україну, і які вона, очевидно, недооцінила. Вся путінська епоха – це епоха нафтодоларів. Ми можемо чітко говорити, що російська економіка в принципі не розвивалася. Ми можемо навіть чітко говорити, що не розвивалася Росія як цивілізація. Останні кілька десятиріч правління Путіна – це деградація російської держави, деградація російського суспільства, деградація російської церкви. Ми були свідками цієї деградації, однак недооцінювали того, що вона може призвести до такої жахливої агресії, до демонстрації звірств, які зараз здійснює російська армія усьому цивілізованому світу. І зараз вже нікого у світі не потрібно переконувати в тому, з яким злом ми маємо справу. І саме тому можна зрозуміти європейських політиків, які зараз закликають своїх співгромадян знизити температуру у домівках. Так, щоб в Європі можна було вже зараз якнаймога менше нафти і газу купувати у Володимира Путіна. Потрібна європейська солідарність. Потрібно, щоб кожен європейський громадянин відмовився від того життя, яким він жив раніше, заради економічного краху Російської Федерації. Якнаймога більш швидкого і якнаймога більш жахливого для тих, хто підтримує агресивний курс Володимира Путіна або не хоче боротися із власним агресивним і злочинним урядом. І це абсолютно нова якість життя на європейському континенті. Це нова якість життя для кожної людини, яка хоче, щоб Європа збереглася. Тому що ми з вами прекрасно зрозуміємо. Якщо Україна, ця фортеця цивілізованого світу, буде знищена силами зла на чолі з Володимиром Путіним, небезпека може нависнути і над самою Європою. Путін може піти на прямий конфлікт із Північно-Атлантичним Союзом. І цей конфлікт насправді може бути ядерним. Таким чином, знищення російської економічної інфраструктури, знищення російського політичного режиму, переформатування російської держави, її демілітаризація і денацифікація стають головними завданнями цивілізованого світу сьогодні. Кожні нові санкції проти Росії наближають нас до виконання цього важливого плану порятунку людства. І Сполучені Штати зараз на чолі цього плану. А от Україна, вона, можна сказати, втілює цей план життя, ризикуючи і жертвуючи життям власних громадян. Дякую, друзі. Миру вам. Можете підписуватися на мій канал, на соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!